Хто вам сказав, що вони не такі? Сонячні діти або ж діти із синдромом Дауна. Так їх називають у суспільстві. Ще 10 років тому люди не знали, як із ними спілкуватись. Але зараз ми розуміємо, вони такі ж, як ми, а то й кращі. Усі чудово пам'ятають історію Марії Гнатик. Дівчинка отримала золото на міжнародному дитячому конкурсі краси «Top Model Interbrilliant World» у Чехії. Це вперше за історію конкурсу. В ньому брала участь дівчинка з синдромом Дауна. Ми готувалися дуже довго, більше ніж півроку. Спочатку вона приймала участь у відбірковому етапі, який приходив у Києві. Отримала номінацію «Підкорення вершини», і це дало їй змогу вже пройти до участі в Чехії. Ось там вона отримала номінацію «Зірка, що сходить» серед початківців, дітей, які мають мінімальний досвід участі в таких конкурсах у своїй віковій категорії. Також Марія здобуває призові місця у танцях. Ними вона займається ось вже 7 років. Дівчинка показує нам свої виступи у Ютубі, зокрема і концертні. Ми пройшли дуже багато що. У нас були і перемоги, і поразки. Нам було таке, що нам відмовляли нам у виступі, хоча ми домовили. Тобто, в принципі, проблеми у суспільстві були, але зараз ми дійшли до такого рівня, що нам вже набагато легше щось говорити і набагато легше розповідати, що інклюзія розвивається. Синдром Дауна – це лише умовність, каже мама дівчинки. Для таких дітей найголовніше знаходитися у соціумі, а не закриватися від людей. Адже сонячні діти – це життєрадісні, невтомні енерджайзери, які діляться позитивом. Ми всі різні, у нас у кожного є свої особливості. Навіть якщо у дитини немає синдрому, в неї є темперамент, характер, і все одно там, педагогам чи батькам, чи оточуючим, вони все одно ж це помічають. Немає абсолютно однакових дітей ніде. І якщо ти розумієш особливості Даун-синдрома, як вони сприймають інформацію, ну, якби, як вони бачать цей світ, то ну, якби, якихось особливих проблем у спілкуванні не виникає. Найголовніше для дітей і не тільки для сонячних – відчувати підтримку і любов оточуючих, розвивати їх, займатися ними і долучати до соціального життя. Діана Кісільовська, Олександр Малий, телеканал Вінниччина.